Селян не можна позбавляти права на соціальний захист. Так відреагували у Конфедерації профспілок України на заяву уряду про те, що у фермерів, які продадуть свої паї або отримають за них додаткові кошти, заберуть субсидії. Очільник профспілок Сергій Каплін називає такі дії неприпустимими. Цей шматок землі селяни заробили важкою працею, потом і кров'ю. Заробили заслужено. А сьогодні їм потрібна підтримка уряду, підтримка президента, підтримка парламенту. І їх не можна позбавляти ніяких субсидій. Навпаки, ми повинні добувати більше власного газу. У нас розвідано 1,2 трильйони кубів. Ми повинні цей дешевий газ віддавати передусім найнезахищенішим верствам населення. І землю продавати теж не можна дозволяти. 42 мільйони гектар землі, які сьогодні є в нашій країні, якщо навіть кожна буде приносити 200-300 доларів кожного року, це можливість протягом наступних 5-3 років збільшити втроє, вчетверо розмір пенсії.